Доброго вечора. Ви дивитесь проєкт Prime Time на Першому міському. В студії працює Карина Костецька. У нашому місті протягом 20 років проводять масштабні челенджі під назвою «Весна Рудани». І цей рік не став виключенням. Стартував він цими вихідними в Саксаганському районі. І в рамках челенджу провели фестиваль «Незламна весна», під час якого вдалося зібрати чималу суму коштів на допомогу нашим військовим. Кореспонденти Першого міського побували на фестивалі. Я пропоную для початку переглянути сюжет, який вони відзняли. Весна 2023. Івент із такою назвою, що відбувся під відкритим небом у парку Саксаганський, дав старт масштабному криворізькому челендж-фесту «Весна Рудани». Фудкорти, драйвова музика від місцевих колективів і не тільки. Косплеї, некрінжові стендапи, продаж хендмейд-сувенірів, флешмоби, цікаві фотозони, ростові ляльки та спортивні хвилинки. Це лише частина сімейного свята, організованого для криворіжців і гостей Кривбасу. Які в нинішніх умовах фест без благодійних аукціонів у підтримку наших мужніх воїнів? Тож і цього разу присутнім запропонували поторгуватися за такі лоти. Камуфляжний маскувальний костюм Кікімора, корпус відміни калібру 122 мм, гільза від автомату АКС-74УМ, прапор із вже відомим усім написом «Бійся Бога» та «Пацанів із Кривого Рогу» – загалом більше двох десятків лотів. Від різних стилізованих виробів до справжніх трофеїв, які передали з поля бою наші захисники. Ось, наприклад, стартова ціна цього військового шолому становила 800 гривень, а вторгували за нього 3000 раз, 3000 два, 3000 продано. Три ваші оплески. Дякуємо, дякуємо вам і дякуємо вам. Усі виручені кошти організатори «Незламної весни 2023», а це виконком Саксаганської райради та Палац культури «Мистецький», за підтримки громадських організацій «Набат Кривбас» та «Захист, відбудова, розвиток», направлять на виготовлення спеціальних маскувальних сіток для наших захисників. Ці сітки, вони є досить стійкі, вони водостійкі, вони незносимі, тобто мають гарну прочність матеріалу самого. Ми проводимо різноманітні благодійні акції, тому що, ну, хто як не ми буде допомагати нашим Збройним силам України, і де є можливість залучитися, де ми залучаємось в підтримку нашого Саксаганського району, куди нас запрошують, ми з радістю приймаємо участь. Незламна весна 2023 – це лише один із десятків івентів, які за підтримки міського управління культури презентують криворіжцям і гостям міста під час традиційного фестивалю «Весна Рудани», що проходить у Кривому Розі вже 20 років поспіль. Цього року він перетворився у військовий час. Він перетворився на такий багатовекторний фестиваль, який покликаний зміцнити емоційний стан наших криворіжців, всіх мешканців нашого міста. Сьогодні, з 1 квітня, стартує цей челендж-фест хештег «Весна Рудани», який пройде протягом 2 місяців і завершиться у день святкування дня народження нашого міста. Хедлайнером родинного свята виступила така ж незламна співачка Люся Кава, яка народилася у Кривому Розі, з дитинства виступала у Саксаганському палаці культури «Мистецький», а пізніше поїхала підкорювати столицю. Я неймовірно кохаю це місто, тому що в мене тут живуть і мої рідні, і мої близькі, дуже багато друзів, дуже багато зустрічаю наших військових, які на ротації. І вони приїжджають із Кривого Рогу, із Харкова, із Бахмута, але вони приїжджають на ротацію, і є можливість більше людей зібрати і більше людей заспівати свої пісні. А для них це зараз дуже важливо. Ну, те, що мені говорять, те, що я бачу по соцмережам, я думаю, так же, як і ви, то військові потребують зараз в такої музики, сильної, потужної, підіймаючої дух. Зіркова гостя із першим міським поділилася. І з радістю повернулася до рідного міста, аби подарувати його жителям свої пісні та дати старт весняному марафону. Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо, я щаслива, там мій дім, там я мала, зростала, з вікоцем заплітала і щастям вишагала рідним всім. З
Загалом під час івенту присутнім вдалося зібрати близько 20 тисяч гривень. Всі ці кошти будуть направлені на допомогу нашим воїнам на передовій, аби такі заходи стали можливими у кожному місті нашої незламної країни. Ганна Штонда, Катерина Шелест, Максим Мурашов, Перший міський. І ми повертаємось до студії. У нас у гостях Наталя Стрига, начальниця управління культури виконкому міськради Кривого Рогу. Пані Наталя, я вас вітаю. Доброго вечора. Челендж «Весна Родани» проводиться вже більше 20 років, з 2003-го, точніше. Так. Але під час війни це, можна сказати, вперше ось так масштабно. От розкажіть про основні відмінності, як от зараз і як було до війни. Так, фестиваль «Весна Родани» – це наймасштабніший такий фестиваль у нашому місті взагалі, який очолює наші всі заклади культури, працюють на цьому фестивалі, наші всі творчі об'єднання працюють на фестивалі. Це звітні концерти творчих колективів, це великі масові такі заходи, масові концерти з різних напрямків і жанрів мистецтва. Через військовий стан, безумовно, минулі роки минули, позаминулий цей фестиваль відбувся у дистанційному форматі, і цього року завдячуючи тому, що ми маємо змогу вийти уже в офлайн працювати, наші гуртки працюють, творчі колективи. Їх, до речі, у нас в місті в закладах культури 133 творчих колектива різних жанрів і напрямків. І 65 із них – це народні і зразкові колективи. І ось саме під час цього фестивалю «Весна Родани» ми проводимо звітні концерти наших народних і зразкових колективів. І цього року дещо змінено формат нашого фестивалю для того, щоб ми могли відповідно дотримуватись всіх правил безпеки. Ми не можемо дуже такі масові заходи в наших установах проводити тільки в тих межах, де є укриття, і тільки в тій кількості, які дозволяються нам, щоб ми могли під час тривоги відповідно діяти. От. Тому цей фестиваль цього року ми розширили, ми його вивели за межі наших закладів. І ось такий прекрасний захід відбувся у Саксаганському районі 1 квітня. Це був такий «Весна Родани», вікенд, вихідний, в якому дуже багато було різних локацій. Як ви бачили, там і концертний майданчик був облаштований, і різноманітні івенти, і майстер-класи, і розфарбовували шпаківні, і фудкортів було дуже багато, і, безумовно, благодійні. Благодійність присутня на всіх наших закладах, спільно з нашими громадськими об'єднаннями, організаціями, які… Тобто тепер, я правильно розумію, от всі івенти, які будуть проводитися в рамках челенджу «Весна Родани», вони будуть носити благодійний характер, правильно? Виключно. Всі заходи носять благодійний характер, незалежно від того, чи там буде безпосередньо відбуватися аукціони, як це ми робимо, це безпосередньо збір коштів іде на допомогу Збройним силам, на допомогу нашій територіальній обороні. От, і все-таки і продовжується, можна робити благодійні внески різноманітні. Спільно з громадськими організаціями ми співпрацюємо в цьому напрямку. Також у цьому фестивалі дуже багато різних векторів. Тут не тільки творчі, не тільки мистецькі заходи будуть відбуватися, це і екологічні, і спортивні заходи різноманітні, і заходи на підтримку сімейних цінностей. От там моя родина, і до Дня матері, і до Дня сім'ї, спільно з нашим комітетом у справах в сім'ї, молоді і спорту, спільно з нашим департаментом освіти і науки будуть різноманітні і наукові такі заходи відбуватися. Всього ми зібрали за два місяці, відбудеться понад 160 заходів. Це дуже велика кількість заходів, враховуючи, що два місяці – це 60 днів, але 160 заходів. Вони різні, є більш масові, є більш камерні заходи, є такі локальні заходи, але ось так відгукнулася наша спільнота і всі наші структурні підрозділи виконкому міської ради, районні у місті ради, і створили ось такий великий план заходів у нас є. Тому… Дивіться, це от 160 заходів, ви говорите, буде протягом двох місяців. Так. Це, тобто, щодня і навіть по декілька заходів, так, буде відбуватися в різних районах, в різних закладах, в різних установах. І завершимо. Взагалі, фестиваль «Весна Родани», він завжди в нас присвячувався річниці заснування нашого міста Кривого Рогу. В цьому році це не винятка. Ми такий присвячуємо
присвячуємо його 248-й річниці заснування Кривого Рогу. От, і 27 травня, це завжди у нас була остання субота, ми святкуємо День міста. Як ми його будемо в цьому році проводити? Після проведення всіх наших заходів ми побачимо, як буде виглядати наш останній підсумковий такий захід цього челенджу. Але він обов'язково буде. От, ми плануємо там цікавинки різноманітні. Так що? Так, під час челенджу «Весна Рудани» ви співпрацюєте з різноманітними благодійними організаціями, фондами. Так. От розкажіть трохи про них. З ким взагалі організовуєте цей взагалі челендж? Під час військового стану зараз дуже багато створилось у нас у місті нових громадських організацій, благодійних фондів, які перш за все на меті мають благодійну діяльність, збір коштів. От, і тому ми з ними спільно працюємо. Тому що культура, мистецтво, творчість – це івенти, які збирають масу людей, які надають настрій, емоційний стан зміцнюють. І під час цих заходів відбувається збір коштів на потреби, на підтримку наших Збройних сил. От. Дуже тісно співпрацюємо особливо з громадською організацією «Набат Кривбас», тому що ця організація безпосередньо має дотичність до Збройних сил, до наших територіальної оборони. Тому через них саме наші заклади, установи дізнаються про потреби і мають змогу тоді долучатися до таких до різних івентів і проводити різноманітні заходи. Не буду перераховувати, дуже багато організацій. В кожному районі є такі організації, вони територіально створені. Так, і в Саксаганському районі дві громадські організації працювали і допомагали в зборі коштів. Митці проводили аукціон, митці виступали, концертні виступи були, а вже громадська організація проводить збір коштів. І там, до речі, чимала сума була зібрана, десь близько 20 тисяч було зібрано за один день, і це досить така нормальна сума. І потім благодійні організації будуть вирішувати, кому саме з військових правильно направити так. ці кошти і що закупити. Ну, взагалі, завчасно, заздалегідь, коли відбувається збір коштів, то вже відомо, для кого вони збираються, чи на яку техніку, чи на підтримку якогось певного угрупування, чи якоїсь певної людини, чи на лікування. Вже заздалегідь завжди це відомо. Як зазвичай. Так, розкажіть нам трохи про складність, скажімо так, ось проведення «Весни Рудани» онлайн. От і раніше, протягом останніх 2 років це було онлайн, це не просто було, але вимушено, на жаль. От розкажіть, наскільки було складно взагалі? Це було складно, але це було обов'язковою умовою для того, щоб підтримати все-таки і утримати в якомусь такому стані енергії, в стані існування взагалі наші творчі колективи. Тому що, ну, якщо нічого не проводити, колективи розпадаються, діти розходяться по сім'ях і ні до чого гарного це не призведе. А наші колективи народні і зразкові, це, щоб для розуміння, це колективи стабільної роботи. Вони мають стабільно працювати, вони мають мати стабільний репертуар, патріотично налаштований, який би зберігав, налаштовані на збереження української культури. От. І тому ці творчі колективи, вони мають працювати, а ми маємо їх стимулювати до цього. Тому проводили онлайн, це були творчі звіти в запису, це були соцмережі, в соцмережах. Сьогодні маємо таку змогу працювати вживу, як то кажуть, офлайн, і це дуже оживило життя і в соцмережах, і батьків, групи батьків, ми бачимо, як вони між собою, батьки спілкуються і домовляються вже, як прийти, який буде захід, і як допомогти дітям. Діти дуже багато відвідують заклади. От. І ось у нас наші народні зразкові колективи, ми розпочали уже ось такі творчі звіти. Творчих звітів, взагалі, протягом цих 2 місяців відбудеться 18. Ми їх розділили по жанрах, по напрямках. І 3 квітня вже стартував перший творчий звіт. От, він дуже символічний був, тому що розпочав його дитячий джазовий оркестр. От, 10-та музична школа, це зразковий колектив, відомий далеко за межами нашого міста. Вони провели творчу лабораторію, звітували перед керівниками інших творчих колективів про свою майстерність. Гарний дуже був концерт, виступ. От. І театральний колектив «Крок», тобто 10-та музична школа розпочала отакий естафету наших творчих звітів, наших колективів. Буквально завтра відбудеться наступний так, творчий це звіт. Так, хотіла вас запитати. По-перше, я бачу, що ви привезли з собою афіши. Розкажіть про ось найближчі декілька ваших івентів, які будуть проходити нашим телеглядачам. Дуже багато івентів, ви вже я вам сказала, що дуже велика кількість.
Тому замайоріла наша стрічка на Фейсбуці і управління культури, і наших всіх закладів, 10 палаців культури, школи наші мистецькі. І ось буквально завтра, 6 квітня, ось така є афішка, 6 квітня Палац культури «Північний». Палац культури «Північний», там відбудеться звітний творчий виступ вокальних колективів. Окремо хочу сказати, що да, «Північний» розпочинає серед палаців культури. Палаці культури облаштовано укриття на 500 місць, велике досить, найбільше в нашому місці укриття. Там ви знаєте, що це наш найбільший палац культури, там більше 1300 місць в залі, от, але 500 місць в укритті, і це дозволяє провести великий захід з великою кількістю відвідувачів, глядачів. Тому завтра ось буде такий досить уже перший масовий, досить масовий захід. Це вперше такі ми проводимо заходи в наших палацах культури, тому що ну, безпекова ситуація. Будемо сподіватися, що не буде сирен, але якщо сирена, тривога, то тоді пропонуємо всім глядачам пройти в укриття і після цього вже, коли оновлюємо тоді захід далі, коли сирена, ну, коли тривога зупиняється, закінчується тривога. Ну, всі ці алгоритми відомі, прописані, все, намагаємося працювати в рамках безпекових наших заходів. Далі, в суботу, в наступну, 8 квітня, ось є така, якщо в нас були палац, якщо в нас саксаганці, це була незламна весна, так, то тернівчани, ось квіти перемоги, от, пропонують програму також дуже цікаву, різноманітну, біля Палацу культури «Північний», «Північний», от, і біля Палацу культури «Тернівський», район видовжений такий, і тому в двох таких локаціях будуть проходити заходи 8 квітня. Так, і 8 квітня тут буде взагалі, така буде, ще пройде толока, от, екологічна толока, «Переможемо сміття разом». Це теж спільно з громадською організацією і «Урбаністичне місто». Ось така є громадська організація в Тернівському районі. Так, там, да, там вони висадкою дерев займалися, облаштовували парк. І ось буде така толока «Переможемо сміття разом». Ось така цікава назва. А потім після цього вже буде творчий івент, виступи творчих колективів і таке інше. От. На наступному тижні вже теж зроблю такий невеличкий анонс. Ми переходимо в Палац культури «Центральний». Теж відбудуться концерти 10-го. Творчі колективи, вокальні колективи виступили свою творчість, покажуть в залі, у великих залах. Це вперше. Ми будемо діточок на сцену, в великих залах будемо показувати. До цих заходів запрошуємо митців на цих напрямках мистецтва, обмінюються думками, майстер-класи дуже гарні заплановані, абсолютно безкоштовно. Ми запрошуємо наші творчі колективи. Ось така велика творча лабораторія, підготовлена Палацом культури «Центральний». Відбудуться в них три івента. Це 10-го, потім 12-го ще квітня і 17 квітня. Це в Палаці культури «Центральному». Все найближчі, найближчі такі. Хочу сказати, що в рамках нашого фестивалю дуже цікаві з'явилися якісь нові форми. Зараз, наприклад, художня школа номер 1 імені Васякіна зацікавилися дуже мистецтвом Франції і запропонували своїм дітям намалювати такі інтерпретації світових шедеврів. От. І набрало обертів, ви знаєте, вже 22 квітня, вже вони таку підготували афішку, вже 22 квітня вони роблять у себе у сквері біля своєї школи виставку таку, значить, «Мистецтво Франції очами дітей». Це, я гадаю, також буде дуже цікавий захід. Ну, також щось новеньке. Щось новеньке. І дітям дуже цікаво, тому що зараз дуже багато вони виставили вже на Фейсбуці своїх малюнків, які вони створили. І досить це такі вони, знаєте, ну, гарні. Незвичайні. Незвичайні також. Такий погляд дітей преломляють через своє світобачення. Так, дивіться, ми з вами проговорили про те, що у нас буде дуже багато ось цих фестивалів, а де люди можуть дізнаватися інформацію щодо їх місця і часу проведення? Військовий стан ми не можемо рекламувати напряму, пряма реклама заборонена. От, і з тих позицій, щоб не зібрати дуже велику кількість людей, от, треба, щоб була реклама така повільна. Ось соцмережі, а потім, ви знаєте, 5 тисяч дітей сьогодні в нас ходять, відвідують наші гуртки офлайн. А це є їхні батьки, в них є. Ці всі діти знають про весну Рудани. Так. Оці всі 5 тисяч, вони всі знають про весну Рудани. От, є в них батьки, в батьків є знайомі, родичі. Ось таким чином. От, через групи,
ми повідомляємо всім батькам таким чином. В районах райони повідомляють через заклади. Угу. Ось таким тільки чином, ну, щоб не збирати велику кількість людей і в безпекових все-таки умовах, щоб ми не наражали на якусь небезпеку. Так, тобто так розповсюджуєте. Да, чином. Пані Наталі, я вам дуже дякую. Будемо на цій ноті завершувати наш ефір. Бажаю вам успіху у наступних івентах вашого такого масштабного і об'ємного челенджу, можна так сказати. І на цьому будемо закінчувати наш. Дуже дякуємо. Дуже дякуємо. Вам також. Я вам нагадаю, що це був проєкт «Prime Time» на Першому міському. У нас у гостях була Наталя Стрига, начальниця управління культури виконкому міськради Кривого Рогу. Ми поговорили про старт масштабного челенджу «Весна Рудани». Дякую за увагу і дивіться наші прямі ефіри на Першому міському.